Цей потужний агрегат розроблено спеціально для щоденного професійного використання у лісовому господарстві, комунальному та на будівництві. Він відрізняється інноваційним оснащенням, має на 0,2 кінські сили більшу від попередника потужність, зменшену на 100 грамів вагу і економний двигун 2MIX. Сегодня в нашем обзоре мощная, надежная и очень выносливая профессиональная бензопила Штиль МС-362С, которая очень популярна среди вальщиков леса. У лісовому господарстві цінується витривалість і надійність. Це стосується як людей, так і техніки. Тому інженери Штіль оснастили МС-362С новою фільтрувальною системою з подовженим ресурсом роботи та фільтром HD2, що має на 70% дрібніші пори, відповідно ефективніше відфільтровує пил. Компенсатором, що забезпечує стабільну потужність двигуна, склад вихлопу і витрати палива впродовж тривалого періоду, незалежно від ступеня забруднення повітряного фільтру. Системою змащення ланцюга ематік, яка на 50% зменшує витрату масла і рівномірно розподіляє його, безумовно мається і декомпресійний клапан. Декомпрессионный клапан при запуске двигателя выпускает часть сжатого воздуха из цилиндра, в результате чего требуется меньше усилий при запуске. Регулируемый масляный насос позволяет точно дозировать подачу масла в зависимости от потребности. Несъемные гайки крышки цепной звездочки никогда не потеряются и облегчают замену цепи. Бензопила радує своїм динамічним прискоренням і великим крутним моментом у широкому діапазоні обертів двигуна. Та вагомою перевагою цієї моделі є використання фірмової електроніки Штіль М-Тронік, яка запам'ятовує попередні налаштування. При цьому немає жодного значення, коли ви працювали нею востаннє – вчора чи рік тому. МС-362С відмінно заведеться і буде готова до пиляння відразу. Система M-Tronic обеспечивает стабильную мощность двигателя. Дозирование топлива регулируется электроникой и приспосабливается к условиям эксплуатации. Додайте попередній обігрів карбюратора, який дозволяє комфортно працювати навіть взимку. До речі, система Штіль M-Tronic самостійно розпізнає холодний теплий запуск. В четырех перепускных каналах рабочая смесь перед воспламенением завихряется, в результате чего оптимально сжигается топливо и заметно повышается КПД двигателя. Паливный бак закрывается на байонетный замок, который не допускает вытоку. У той самый час открыть его можно без додатковых инструментов. Сильные вибрации в зоне рукоятки могут привести к хроническому нарушению кровообращения в руках. Поэтому компания Штиль разработала высокоэффективную антивибрационную систему, которая существенно снижает вибрации, передаваемые от двигателя на рукоятку. И, звичайно ж, фирмовое инерційное гальмо ланцюга QuickStop для безопасной работы с бензопилами. Вражаюче? Так, это оригинальный Штиль. И он чекает на своего серьезного покупца, что разумеется на профессиональных инструментах и ценит качество деталей.